Трухановому острові пройде фестиваль, на якому буде дуже гучно. Друзі, і мова йде про Бубенфест, на якому, за різними даними, збереться близько 100 різноманітних етнічних музичних інструментів. Ну, а більше подробиць дізнаємося вже від наших наступних гостей. Сподіваємося, в нашій студії буде не менш гучно і цікаво. Я казав, що буде гучно. Казав, що буде кльово, давай зала. Друзі, отож всі подробиці сьогодні про Бубенфест з однієї та з іншої сторони від організатора Андрія Черній та учасника Дмитра Матюхіня. Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку. Інтро просто неперевершене. Це називається гортанний спів, я так розумію, правильно? Горлове пєння, бетонове пєння, є множество різних стилів, ну, в даному випадку я так все в кучку змішав. Мікс такий, для ознайомлення. Да. Трошки давайте познайомимося з самою ідеєю Бубенфесту. Що буде на Бубенфесті і чому на нього варто завітати? Бубенфест, він присвячений бартонним музичним інструментам. Це архаїчні інструменти, такі як бубен, варгани або дримби, діджеріду. Ну, телегідичам це одразу розуміє. І в першу чергу це шаманізму і шаманським практикам. Слухайте, а що в нас є із представленого? Бубен у нас є в студії сьогодні? Так, це шаманський бубен. Шаманський бубен. А можна так потрапити? Ну, на жаль, ні. Не давайте. Хоча спеціально для вас. Але якщо ви заграєте на ньому. Ти заграєш? Не складно. Ну, я спробую. Я дуже... Його так треба тримати? Тримайте отак. Ага, ось тут є. Експеримент, шановні. Я не знаю, як це вийшло, тому що це... Юлія Дичук в ролі шамана. І так, шаман. Тримаємо мене, так? Давай. Це вже успіх, браво, браво, браво. Ну все, віддавай професіоналу. Я буду продовжувати, я вас залишу, ви розмовляєте, а я піду. Зараз то або дощ піде, або цунамі на Україну нанесе. Юль, що ти робиш? Дуже круто, дуже. Окей. Бубен, він... Це інструмент для того, щоб інструмент для трансового стану. Це стан, який ми опиняємося в цьому стані кожну ніч. Це перед тим, як ми побачимо сон, людина перебуває в трансовому стані. Це, ну, дрьома, як то кажуть. Це оцей стан. Це коли ми можемо якісь видіння, да, ми ще не сно бачимо, але вже у нас почалися якісь мультики в голові. Ми їх можемо витягнути у реальність і усвідомити. І бубен цьому допомагає, так? Тобто я можу взяти бубен, почати так щось награвати, і Женя увійде в стан трансу. Ну, в першу чергу це ви самі увійдете. Я сама? Так, ой, звісно. Отак, от супер добре. Так, хотіла. Ну, хочеться одразу обмовитись декілька словами, тому що ми зараз будемо говорити, я так розумію, про шаманські практики, про стан цього трансу, і дехто з глядачів, можливо, буде такий, вони там що? Що вони там наїлися, що це таке коїться. Я так розумію, що, в принципі, нічого абсолютно протипоказаного в цьому немає. І взагалі такі практики і техніки допомагають людям навпаки розвільнити від емоцій, зняти стрес. Ну, і... А далі, я думаю, що ви нам докладніше про це розповісте. Так, і більшість психологічних практик, вони вийшли саме з цього. Тобто це багато там чого з музики, що ми навіть у сучасній музиці маємо, це вийшло також з цього. Тому це зовсім безпечно. І ні при які якісь там наркотики не йде справа. Супер. Да. Це трансовий стан, це він в першу чергу призначений для аналізу наших бажань, наших устремлінь. Скільки що... ми очікуємо завтра музикантів, учасників на фестивалі? Точну цифру я не знаю сам, але будуть і майстри, які виготовляють ці інструменти, і бубни, і органи, і діджеріду. Власне, я так розумію, що Діма також виготовляє інструменти. Так, розкажіть, він... ну, наскільки це реально, практично знайти оці матеріали, з яких потрібно виготовляти? І що це за інструменти поряд з вами знаходяться? Так, от я роблю інструменти діджеріду,
Оце діджеріду. Да, вони різні, по-разному виглядять, тому що... А, це один і той самий інструмент. Названия одинакові, да. Один інструмент, одна нота, тому приходиться таскати кілька інструментів. Один інструмент, одна нота, друзі, ви це чули? Ось такий інструмент. Как бы, архаїчно примітивний, казалось би, но у нього є свої мощні преимущества, є наличие таких обертонов, то есть высоких призвуков, которые характерны для этих инструментов, как для диджериду, в органы, горловое пение, вот эти высокие уи-уи, вот это и есть обертона. И в бубнах тоже их можно уследить. И, да, вот я делаю именно такие из пластика, ну так для себя выбрал такой материал, очень универсальный, неприхотливый, ударопрочный и так далее. А вообще в Австралии, это австралийский инструмент изначально, из эвкалипта, грызут его термиты, хитрые аборигены, не сильно напрягаясь, выбирают то, что термиты уже прогрызли, ну там обрабатывают и играют. Ну у них это в первую очередь ритуальная игра, с помощью инструмента они повествуют свои легенды, сказания, эпосы, и набором этих звуков для них это сообщение, для нас это вот просто непонятный набор выкриков. Это звукоимитация всегда живой природы, животных, ветер. А вы разумеете эти звуки? Ну нет, я не австралиец, поэтому я играю по-своему. И многие вот эти архаичные практики, они берут, заимствуют звуки живой природы, имитации, также там и с бубнами, и горловое пение, это часто имитация каких-то животных. И, ну да, это все состояние, которое помогает приблизиться к этому состоянию трансовому, полутрансовому, в котором многие из нас пребывают часто в течение дня, сами об этом не подозревая, а в плане пагубности или, наоборот, полезности музыки гораздо более сильная музыка, которую мы слышим повседневно, там, на радио, из каких-то, ну, люди, которые знают и понимают, как работают частоты, какие звуки, что на что влияют, там гораздо больше силы влияния, опасности, чем с этими инструментами. Так, если кількох ударів бубен, мені здається, я вже вхожу у трансовий стан. Ти просто рано ще не прокинулася. А это определенные частоты, вот низкие частоты, они вводят в более такое расслабленное, спокойное, погруженное состояние. Более высокие частоты они как-то собирают и возносят. Ну, это, например, там чаши, некоторые в органы, которые по высоте, обертоновое высокое пение тоже. Ну, и тобто ви, як музикант, самі можете впливати на свій стан, на свій настрій. И свой, и слушатели, это и как бы и слушателям приятно, а самому, тем более втройне приятно, сам себе и звучишь, и слышишь, и чувствуешь так, вибрації внутри себя. Плюс это дыхательные практики, это частично может быть как холотропное дыхание, если быстро играть на инструментах и в органах, и диджериду. То есть по всем параметрам и полезно, и приятно. Взагалі ціла наука, я так дивлюся. Ну, давайте вже будемо розбиратися з інструментом, тому що є от якась от чаша у нас на столі. Ви ще, ну, не з порожніми руками. От пройдемося вже по інструментах, а потім буду задавати. У мене багато питань, дійсно. Я не знаю, як все це поміститься в наш ефір. Так, що сорі, новини, здається, ви сьогодні не виходите в ефір, тому що... Головна новина вже тут. Так, насправді. Що це за магія? Можна ще й з чаші теж. Вона буде гудіти ще довго, а ми поки ще можемо пообщатися. Так, вона дуже довго іграюча. Так, ну, це різні звуки абсолютно брати з неї. Ну, вона і гудить якось так собі, можна ще постукати, щось якісь. Да-да-да, різними прийомами. У неї дуже багатий спектр, є определені низькі, ну, ще й в ноти построєні. Нижня нота, верхня нота, плюс ще більш високі, ще, якщо твердою частиною стукнути, то стіка. И в целом она обладает большой палитрой вот этих всех обертонов и призвуков, поэтому она хороша для разных целительных практик. Просто послушать, если там не вникать в какие-то глубины, это вот тоже приятно. Успокаивает, гармонизирует, вот, не касаясь всякой эзотерики,
от саме такі поверхнесні фізіологічні воздействия. До слова про фізіологічні дії, я читав, що на фесті буде можливість зробити масаж. Так. Тими музичними інструментами. Це як? Музичними інструментами. Показати? Можна на вас. Серйозно? Ну давайте спробуємо. Юля, давайте. Мені трохи лячно. На бубні граєш. Просто... Так. Мені до вас підійти? Можна попросити встати? Ви можете там же, де і сидіти. Але встати. Ні, встать. Так, я зі спини тебе буду. Давай. Боже, що зараз буде коїтися, я не знаю. Тобі не страшно чи ні? Давай, я все тесно. Страшно. Страшно, страшно. Так, давай, я відсюди. Так, як мені стояти? А ти нам розказуєш, що зараз будеш відчувати. Окей. Я боюся, мені трохи страшно. Вібрація, і трохи страшно з цієї сторони, реально, ті звуки, чесно, трохи лячно. Ти думаєш, щось до тебе таке наближається, якесь. Дійсно, я не знаю. Ви мені скажіть, цей масаж, він на який настрій має мене влаштувати, на який стан, бо я ще, напевно, не усвідомила цього. Ну, вообще, как-то так вот, заземлить, успокоить, расслабить. Ну, в перші секунди точно не вийде заспокоїтися, якщо вперше на такий масаж потрапити. Ну, главное, чтобы более, без быстрых каких-то ритмов, без, ну, спокойными ритмами, размазанное такое, текучее. Монотонне, це більше способствує релаксації. Ну, любой ритм скоростной вже буде. Тобі пощастило, а мені завтра доведеться йти, та я і так мені вже піду. Андрій, Діма, а що ще буде на фесті, крім масажу і от таких от різноманітних музичних інструментів? Вуглехождіння, наприклад. Вуглехождіння? Так. Ви будете це показувати? Ну, я там будемо проводити, або я з напарником, або у нас ще прийде до нас шаман. Да. А людина, яка ніколи ритуал? Цього не робила, зможе спробувати? Що? Людина, яка ніколи цього не робила, зможе спробувати? Так, звісно. Приходьте. Круто. А я скористаюся цією можливістю. Друзі, я думаю, що ви вже зрозуміли. На вас очікує неабияке дійство. По-перше, масштабне, по-друге, різноманітне, цікаве. І масажі, і хороша музика, спів, звук, вуглехождіння. Взагалі, стільки всього, що ви собі не можете уявити, що криється за просто назвою бубенфест. Ну, але ми тут трішки на менших інструментах пограли. Є дуже ще цікавіші, мені здається. Так. Якщо ваша ласка, от хочеться, щоб інструменти все ж таки показали себе в повній мірі. У нас є і органи, є і діджеріду. Або діджеріду. Так, і так, діджеріду. Діджеріду, добре. У нас є шаманський бубен, є органи, є діджеріду. І тому, Андрій, Дім, попросимо вас заграти. Прямо тут, в студії. Зараз будемо намагатися ми вийти до вас. Да. Ну окей, готуємося. Thank you.
Слухайте, я не знаю, після таких наспівів, ну, напевно, не дощ піде, а сонце точно прийде до нас, тому що дуже позитивно, класно, кльово. Я знаю, сонце, дощ, це вони нам потрібні, як сльози і усмішка. Це абсолютно головне, щоб до нас прийшла чиста свідомість просто. Так, дуже дякуємо, реально така атмосфера, ми вже зарядилися під бодрим. Ну що, друзі, всі ми пам'ятаємо, що вже завтра в нас відбудеться Бубенфест, тому дякуємо. Дмитро Митюхін, Андрій Черній, супер, класно, здорово. Завітайте завтра на Труханів острів. Дякуємо за те, що завітали до Ранку з культурою. Так, ну а ми з вами не прощаємося, ми продовжимо програму і далі, ну не те, щоб цікавіше, хоча б також.